Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Сафронова з вами в студії. Телерадіопроект «Між нами» на Суспільному Запоріжжя. Тож долучайтесь до нашої компанії, ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя» і наш офіційний сайт zp.suspilne.media. У 2020 році завершується термін дії стратегії захисту та інтеграції в українське суспільство ромської національної меншини до 2020 року, схваленої указом президента України від 8 квітня 2013-го та плану заходу щодо реалізації стратегії захисту та інтеграції в українське суспільство ромської національної меншини до 2020 року, затвердженого розпорядженням Кабінету міністрів України від 11 вересня 2013 року. 23 жовтня відбулося громадське онлайн-обговорення нових планів, чи вплинуть результати голосування на місцевих виборах на затвердження нових документів, яким бачать майбутні представники Рома в Запорізькій області, про це та інше сьогодні в програмі. Будемо говорити із гостями нашої студії. У нас в гостях голова правління громадської організації «Запорізький ромський центр Лачодром» Олексій Патченко. Вітаємо. Добрий день. А також Анжеліка Білова, виконавча директорка цієї громадської організації «Запорізький ромський центр Лачодром». Добрий день. Вітаю. У Запоріжжі, в Запорізькій області 25 жовтня відбулися місцеві вибори 2020. Ви були спостерігачами на цих виборах, якими побачила ромська діаспора, місцеві вибори 2020. Трохи інакше. Ми були не спостерігачами, ми були кореспондентами від ромського радіо «Чиріклоу». Mm-hmm. Так. Дуже дякуємо за підтримку наших дорогих партнерів, Міжнародний благодійний жіночий фонд «Чиріклі». Вони реалізовували цей проєкт, підтримували ромських кореспондентів у різних куточках України за підтримки офісу Страсбурзького офісу Ради Європи. Загалом у нас дуже добре таке враження від цих виборів, але ми спостерігали саме у тих районах, у тих ДВК, там, де проживає найбільша кількість ромів. Нашим завданням було саме головне – це не допустити фальсифікацій, правопорушень, слідкувати за виборами, а також дивитися, наскільки активно голосують представники ромської громади. Ну, загалом, класне, дуже гарне враження, все було дуже добре, але у одному навчальному закладі було розташовано у одному закладі 4 ДВК. І були дуже маленькі кімнати, не дотримувалися соціального дистанціювання, ну, і ще плюс на ДВК вони продавали смаколики. Смаколики, так. Це був, ну, це було таке один єдиний такий момент, який нам дуже запам'ятався, і таке правопорушення реально, яке запам'яталося. Так все було добре. Роми голосували. Була дуже велика явка у Шевченківському районі міста. Але на цих виборах від у Запоріжжі не було кандидатів у депутати, але я, мабуть, трохи забігаю наперед, у нас було дуже багато, більше 30 представників ромської громади по всій Україні, які були кандидатами в депутати у місцевих радах. Загалом, якщо говорити про вибори, ось ромська діаспора активна у таких заходах, як вибори по Україні, місцеві? Я хочу сказати, що найактивнішою є ромська громада на місцевих виборах, саме там, де балотуються кандидати в депутати від ромської громади саме. Я думаю, що у Запоріжжі не були настільки активними представники ромської громади, саме тому, що кандидати в депутати від ромської громади не було. Але ми плануємо, ми навчаємося і обов'язково будемо кандидатами. Пане Олексію, що ви додасте? Трохи доповню Анжеліку. Ми були репортерами саме від ромського радіо «Чиріклоу». Є таке інтернет-радіо. Будь ласка, у кого є бажання, долучайтеся. В інтернеті працює це радіо. Кому цікава ромська тематика, будемо дуже раді.
Ну і трохи по виборах те, що бачили. Ви знаєте, дуже схожа ситуація, картинка була, мабуть, з тими ДВК по всій Україні, які розташовані. Так, були дрібні порушення, це те, що не завжди, не скрізь зберігалася соціальна дистанція, було скупчення людей зранку, як люди люблять, там зранку встали, і щоб там не весь день потім був свободний, неділя, піду проголосую. І зранку там, і були там по обіді такі часи, коли людей було багато, коли було скупчення людей, були черги, і деякі наші люди навіть звертали увагу на те, що люди приходили з маленькими дітьми, і поруч люди знаходилися без масок, і вони кашляли, і це трохи так навіть... Насторожувало. Так, насторожувало, такі неприємні якісь відчуття були, ну, навіщо це було робити, адже було дуже багато інформації в медіа, що люди, давайте залишати маленьких дітей вдома, давайте подумаємо про їх здоров'я, знайдемо ті 5-7 хвилин, там, віддамо цю дитину чи своїм старшим там, батькам, чи подрузі, і не будемо ризикувати її здоров'ям. Щодо ромської громади, ну, не для кого немає таким секретом, що ромська громада, більшість її проживає в Шевченківському і районі на Запоріжжі лівому, на лівому берегу міста Запоріжжя. І ми в саме цих районах так намагалися найбільше часу провести. Ми задавали питання секретарям та головам ДВК, як голосують роми, як вони себе поводять взагалі, ну, що такого цікавого відбувалося в ці дні. І дуже багато було таких відповідей. Ви знаєте, ну, старше покоління, так, воно йде і воно голосує. І я бачу таку саму тенденцію, як і в українців, що старші люди, вони є більш відповідальними, і вони розуміють, що цей громадський обов'язок все ж таки прийти і віддати свій голос за якогось кандидата, чи навіть якщо там ніхто їм не подобається, поставити там ту галочку, що я ні за кого не голосую. Але це потрібно зробити, проявити ту громадську активність, що це треба зробити для майбутнього нашого міста. І ми проводили такі паралелі, що саме старше покоління і середнє покоління якось воно так, займається цим. Чому молодь, вона відокремлюється, чому вона не бачить себе в цьому, на жаль, для нас залишається питанням, і ми, мабуть, будемо далі працювати над цим, робити якісь висновки і займатися тим, що саме зможе надалі змінити цю ситуацію, чим ми зможемо залучити молодь до політичних процесів, які відбуваються в нашому місті. Пані Анжеліко, ви зазначили, що кандидатів від ромської громади не було. Це означає, що всі питання, які стосуються ромської громади, можна вирішити без політики і без владних якихось можливостей? Я вважаю, що наша громадська організація, яка вже існує 5 років і має дуже багато комунікує із органами місцевого самоврядування, а також приймає участь у розробці різних робочих планів, з підписуємо меморандуми з різними громадськими організаціями, як от наша нова організація «Голос Ромні» підписала меморандум з ділові українські жінки у місті Запоріжжя. І таким чином ми можемо впливати на політику і бути включеними у розробку та лобіювання інтересів ромської громади. Поки що на даному етапі ми хочемо працювати у громадській організації, але, можливо, через 5 років ще зміниться. Для того, щоб голосувати, необхідно мати постійне місце реєстрації. Так. Чи всі роми змогли проголосувати, і чи не виникали проблеми з тим, що потрібно змінювати місце реєстрації, або принаймні взагалі реєструватися? На прикладі Лариси Домченко, яка є співзасновницею об'єднання ромських жінок «Голос Ромні», я скажу, що вона прописана була у Кам'янському, це Дніпропетровська область, і вона до 5 вересня, я точно не пам'ятаю, вона зареєструвалася, що вона буде за місцем проживання свого у місті Запоріжжя голосувати. Така можливість була. Ми
інформували про таку можливість наших представників ромської громади, ще коли у нас була друга політична школа, в якій ми приймали участь. Тоді ми займалися цим інформуванням. Загалом я скажу, що у Запоріжжі не є настільки великою проблемою відсутність паспортів у ромів, як, наприклад, у Закарпатській області, коли там є інші громадянства, і це є великою проблемою у волевиявленні. Така ситуація на Запоріжжі. Пане Олексію, до вас звертались з якимись питаннями, як до голови Лачодром? Ну, дивіться, хочу... Саме до мене не зверталися, просто зараз поясню, яка ситуація була саме на виборах. У нас, як у медіапідтримки, не медіапідтримки, як у журналістів, так, які так трохи освітлювали ці вибори, був свій чат, в який ходили всі регіони, які приймали участь у цьому проєкті, і ми в цьому чаті розповідали про те, що відбувається. І в Запоріжжі ми такого просто не спостерігали, але в інших регіонах ми бачили, що наші друзі, наші колеги прописують те, що дуже багато є випадків, коли не можуть проголосувати, бо немає місця реєстрації, або людина вчасно не перереєструвалася, і вони приходили, намагалися проголосувати, віддати свій голос, але в них це не здавалося, їх відправляли там перереєструватися або через суд, щоб їм надали можливість, але ми розуміємо, що це за день дуже рідко, що відбувається саме так, що людям так надають можливість. Цією можливістю можна було скористатися лише за 24 години до початку виборів. Але коли людина приходить, її немає у списках, вже нічого зробити не можна. Ну, у нас, ви зазначили, таких випадків не виникало. Так. Як голосували представники інших національностей в Запорізькій області? Ми знаємо, що їх більше сотні у нас. Розповість голова Асоціації національних меншин Запорізької області Науфаль Хамдані. Прошу. Механізмом реалізації політичного представництва національних меншин та етнічних груп у виборних органах має велику значну увагу з боку країн ЄС. Це питання забезпечення представництва національних меншин, етнічних груп та лінгвістичних груп знаходять відображення в документах Ради Європи та інших документах. Але стосовно України, яка є частиною Європи, оскільки для національних меншин окремих механізмів участі у виборчих перегонах не передбачено, вони, як усі громадяни України, діють у рамках чинного законодавства. Таким чином, ми в цьому році мали можливість бачити, як представники різних національностей, різних етнічних груп мали можливості стати кандидатами та балотувати в депутати до різних рад. Наприклад, міста Запоріжжя були кандидати, представники грецьких товариств, польських товариств, болгарських товариств. Та районах в Запорізькому краї, в Запорізькій області, наприклад, Приазовський район, Приморський район, де компактно проживають представники болгарської громади, були кандидати від цих громад. Стосовно, як голосували представники національних меншин, я вам хочу казати, що національні меншини голосують за політичні сили і політиків, які представляють їх погляди. Це дуже важливо. Ні, смотря на те, що вони, можливо, що кандидат це не з той або іної національності, вони як рішають, це самостійно, це демократія. В цьому році ми не бачили ніяких проблем у виборчому процесі стосовно дискримінації чи ксенофобії, не було ніяких проблем.
Ось так зазначив Науфаль Хамдані, голова Асоціації національних меншин Запорізької області, про те, як минув день виборів для представників різних національностей нашої області. У нас в студії Олексій Паченко та Анжеліка Білова, представники громадської організації «Запорізький ромський центр «Лачодром». Про життя після виборів трішечки поговоримо. Це безпосередньо пов'язано, як на мене, з виборами, адже на сторінках своєї громадської організації і «Лачодром», і нової громадської організації, про яку трішечки пізніше, ви говорили про те, що закінчуються стратегії і захисту, і інтеграції ромської діаспори у життя нашої, зокрема, Запорізької області. 23 жовтня відбулося онлайн-обговорення. То чи вже все скінчилося, чи все-таки ще можна якісь пропозиції обговорити, висловити, надіслати? З вашого дозволу, на декілька секунд повернуся до прошлої теми. Дивіться, там просто чому саме так Запоріжжя ровною полосою пройшло ці вибори цьогоріч. Там проходив дуже цікавий проєкт, про який розповідала Анжеліка. І Лариса Домченко, вона перевіряла, чи є наші роми в списках, чи вони правильно зареєстровані, і чи не буде потім виникати якихось питань. Я дякую, Анжеліка, будь ласка, відповісти на те питання, яке задали. Щодо стратегії, дякую. До 10 листопада ще можна додати свої рекомендації до стратегії на період до 2030 року. Наразі вона називається «Стратегія запобігання всім формам дискримінації ромської національної меншини та включення в українське суспільство тих їх представників, які опинилися у складних життєвих обставинах». Наразі ми зібралися після цього обговорення, яке було 23 жовтня, ми створили за ініціативою Сергія Пономарьова, який є директором ромської програмної ініціативи Міжнародного фонду відродження, ми створили робочу групу. У нас і до цього були робочі групи, але дуже багато того, що ми напрацьовували, не було внесено у той проєкт ромської стратегії майбутньої. Тому наразі ми знову розробляємо свої рекомендації, тому що дуже багато тем не було внесено. І до 10 жовтня ми будемо подавати свої рекомендації до цієї стратегії. Чи вплинуть, власне, результати голосування на місцевих виборах на затвердження цих нових документів, як гадаєте? Чому зараз саме так боремось за стратегію, так як ми її бачимо, саме ромські активісти? Була стратегія 2020, і ті надії, які на неї так покладали дуже багато ромських активістів, взагалі роми, які проживають на території України, вони, на жаль, були пустими, адже стратегія була сухою, і нічого, крім надій, вона взагалі не принесла ні ромам, ні українцям, взагалі нікому. Тому на сьогоднішній день ми дуже б'ємось за те, щоб наші рекомендації були почуті і все ж таки стратегія була прийнята та підписана такою, якою її бачать активісти ромські і ті проромські об'єднання та організації, які разом з нами співпрацюють. Щодо виборів, будь ласка, якщо можна, ще раз запитайте. Чи вплинуть повторіть результати виборів все-таки на те, якими приймуть стратегії? Які зміни будуть внесені? Я, якщо можна, відповім. Я вважаю, що вплинуть на ті регіони, у яких були обрані саме кандидати з ромської громади. Тому що саме кандидати з ромської громади зможуть ще більше і ще активніше лобіювати включення у регіональні плани. Адже стратегія – це такий документ, який буде надавати рекомендації. Але на місцях ми будемо розробляти свої регіональні плани і громадські організації ромських громад, кандидати з ромських громад будуть відповідальними за лобіювання і за включення якомога більшого переліку питань, які були зазначені у стратегії. Що це за рекомендації? Власне, ромська громада що хоче побачити в майбутньому?
Насправді є дуже багато пунктів, які внесені в стратегію. По-перше, це більше статистичних даних щодо представників ромської громади, їх потреб. Це підвищення, покращення якості освіти і доступу до освіти представників ромської громади різних різного віку. Це і діти, це і дорослі роми, які не мають освіти. Це обов'язково ми наразі лобіюємо включення таких питань, як недискримінація та просування толерантного відношення. Це покращення, просування позитивного образу ромів у медіа. Обов'язково у секції працевлаштування з покращення доступу до працевлаштування ми хочемо внести такі нові форми, як підтримка соціального підприємництва, розвиток підприємства серед представників ромських громад, нові можливості бізнес-фасилітації, наприклад, які дуже важливі і є на часі. Це освоєння нових навичок, наприклад, ведення бізнесу в онлайн. Це те, чим займаються наші громадські організації, але ми хочемо, щоб це було у стратегії. Ви зазначили, що до 10 листопада ще можна надсилати свої пропозиції. А хто, власне, лише роми можуть надсилати пропозиції, чи інші національності так само? Угу. Дивіться, у громадському обговоренні 23 жовтня мали можливість приймати абсолютно всі. І представники органів місцевого самоврядування, і інші представники із різних організацій громадського сектору. Так. Але зараз ми нашою робочою групою, ми будемо надсилати свої рекомендації від нашої ромської групи робочої. Але я думаю, що інші громадські організації, інші представники національних меншин також можуть надсилати свої рекомендації. Пані Анжеліко, ви заснували громадську організацію «Об'єднання ромських жінок «Голос Ромні». Ви про це вже говорили на початку програми. У чому, власне, діяльність цієї громадської організації відрізняється від діяльності громадської організації «Лачодром»? Так, якщо чесно, я дуже пишаюся нашою новою організацією. Це така, знаєте, дитина. Ми з Ларисою заснували цю організацію, тому що ми розуміємо, що треба розширювати персонал, треба розширювати направлення нашої діяльності, адже ромська жінка – це стикається із трійною дискримінацією. По-перше, тому що вона жінка, по-друге, тому що вона ромні, ромської національності. І по-третє, існує дискримінація всередині громади, коли жінку обмежують у правах усередині громади. Тому ми бачимо дуже багато направлень діяльності саме цієї громадської організації. І вже 1 листопада стартує наш проєкт. Він має дуже багато складових, але він направлений на те, щоб ромські жінки освоювали нові спеціальності, які зараз на часі. Це те, про що я казала. Це вони пройдуть курси у б'юті-індустрії, вони пройдуть курси із просування товарів у інтернеті, це дропшипінг. Далі вони розроблять власний бізнес-план, і потім їх півтора місяці буде супроводжувати спеціаліст з СММ, який буде допомагати просувати послугу або продукт в інтернеті, в мережі, і обов'язково компонент бізнес-фасилітації і лобіювання бізнес-планів також буде у цьому проєкті. Пане Олексію, як представнику чоловічої ромської національності, частини чоловічої ромської національності, яка ставитись до діяльності такої організації? От пані Анжеліка зазначила, що дискримінація за статевою ознакою навіть всередині громади. У нас є одна хвилина. Ви знаєте, 21 століття, і ми, ромські чоловіки, теж погоджуємося з тим, що дуже багато років все ж таки ромські жінки, вони були дискриміновані, і, на жаль, вони зазнавали цього тиску від ромських родин, і
це потрібно міняти, адже на сьогоднішній день успішна ромська родина – це не тільки коли ром є успішний і він, як ото кажуть, знаєте, з прапором біжить попереду всіх. А коли і ром, і ромка, взявши за руку, йдуть уперед, то мені здається, це зараз такий приклад європейської гарної родини, і він має поширюватися на всі національні меншини. Тобто інтеграція не лише в громаду українців і інших національностей, а й всередині власної ромської громади. Друзі, ще о 13-й годині у вас онлайн-зустріч щодо дискримінації. Можна у Фейсбуці дивитися на сторінці, так? На сторінці якій саме? «Повага. Кампанія проти сексизму». Тож, долучайтеся і до цієї акції, і до цієї програми. Можете і самі щось підказати, можливо, або спитати, або дізнатися. Завжди є куди інтегруватися, завжди є що розвивати. На цьому наголошували наші сьогоднішні гості, голова правління громадської організації «Запорізький ромський центр Лачодром» Олексій Паченко та виконавча директорка цієї громадської організації Анжеліка Білова. В студії працювали Олександр Паштанко та Юлія Сафронова. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».